На сторожі ситості дніпровські господині від початку війни готують смаколики для захисників. Пиріжки, печиво, тістечка та торти із присмаком перемоги. Усе для того, аби наші хлопці знали та пам'ятали, що про них піклуються та на них чекають. Слідкували за процесом та поринали в аромати свіжої випічки і наші журналісти. Пирожне персик. Значит, просто как два печенья между собой соединены, внутри ириска с абрикосовым джемом натуральным. И все это потом в сиропе обмакивается и в сахаре. Уся ця смакота відправляється, ні, не на стіл, а до коробок. Своєї черги також чекають й інші смаколики. Пиріжки, рулети, печиво та торти. Усе це справа рук хлібобуличних військ. Так себе з усмішкою називають дніпровські господині. Однак готують не для себе. Стараються для переселенців та захисників. Для солдат більше просять сладке. Ну, глюкоза. Всі кажуть, не вистачає глюкози. Если это для переселенцев, то, конечно, там разное идет. И пиццы, и пирожки с капустой, пирожки с мясом, разные булочки. Стараемся для деток пирожные, или кік-попси, зефірчики. Аромати свіжої випічки, які заполонили оселю, на жаль, не передати через екран. Однак, повірте на слово, втримати себе та не скуштувати, бодай щось, на межі можливого. Понад 2000 смаколиків вантажить в авто волонтер Дмитро. Він доставить їх прямо до місця призначення. У свою чергу дівчатам привозить продукти або ж обладнання. Дівчатки позвонили, попросили привезти їм печку. Собрались, поїхали, привезли. Печку доставили з Орловщини, це Дніпропетровська область. Тяжело було, дуже тяжело вдвоєм її піднімали. Старалися не дарма, адже ця духова шафа допомогла дівчатам збільшити кількість випічки. За тиждень тепер готують понад 15 тисяч виробів, а трудяться над ними більш ніж два десятки красунь. Причому з великою добротою, благодарністю і любов'ю к тим, хто нас зараз захищає, тому що, ну, це та помощь, которую мы можем оказать. Кроме того, приходит очень много обратной связи о том, как ребята благодарят. Вот, и в основном, что они говорят, это то, что спасибо, что вы о нас не забываете. Родзинка кожної смачної посилки – листівка з побажанням. Їх захисники чекають не менше за солодощі. Я каждый раз пишу разное, ну, как чувствую. Вот последнее мне такое просто написала «Пирожки, заряджені любовью». Я узнала, что парни потом эти открытки просто клали себе в броник и так шли в бой. Спасибо хлебобулочным войскам за все наши вкусности. Слава Україні! Героям слава! Це відео з подякою від бійців записав волонтер Ельнур. Він щодня доставляє смаколики від хлібобулочних військ. Говорить, наші захисники солоденьке полюбляють, як і м'ясо. Емоції, які вони отримують від того, що ми привозимо, це не тільки тому, що це вкусно, тому що дівчатки стараються, вкладають своє серце, душу в це, но ще емоції про те, що о них заботяться, о них пам'ятають кожен день. Господині кажуть, хлібобуличні війська на сторожі ситості захисників стоятимуть аж до перемоги. Дар'я Пшенична, Богдан Черевко, Open News, телеканал «Відкритий».